Привіт, геймерське товариство! Грудень і січень традиційно час зимових відпочинків та канікул. Хтось обирає відпочинок серед засніжених вершин чи тих і посиденьків вдома. А от особисто я вагомою частиною свого Winter Holidays присвячую геймінгу. Якщо ви теж не проти пограти в цікаві та захоплюючі ігри на своєму ПК або приставці, то у цьому випуску Techno Epic News розповім вам про найочікуваніші новинки зі світу геймінгу, які обіцяють подарувати нам незабутні враження цього року. Тож, ненадовго відкладіть свій джойстик, мощуйтесь зручніше, підпишіться на канал, ну а ми починаємо! Йо-хо-хо, та пляшка рому! Компанія Ubisoft старанно працює над грою Skull & Bones, пригоди якої відбуватимуться в Атлантичному океані 18 століття. Гравці зможуть створювати свої власні піратські екіпажі та брати участь у морських боях. Проєкт обіцяє бути масштабним та амбітним. Гравцям пропонується досліджувати величезний відкритий світ, який включає в себе різні регіони, такі як Карибський, Карибське море, Африка і Південна Америка. Будуть доступні різні види діяльності – піратство, торгівля та будівництво. Тож гравці зможуть вибирати з різних типів кораблів, таких як галеон, фрегат і шлюпки. Кожен з них матиме свої унікальні характеристики і можливості. Звісно, управляти судном і допомагати в боях буде власна команда піратів. Гра Skull & Bones буде доступна на PlayStation 5, Xbox серії X та S та ПК з ОС Windows. Реліз гри заплановано на 13 лютого 2024 року. Компанія Sony офіційно підтвердила, що ремастер гри The Last of Us Part 2 для PlayStation 5 вийде у січні 2024 року. Оновлена версія цієї популярної гри про грибних зомбі у постапокаліптичному світі буде швидше завантажуватися, відображатиметься з роздільною здатністю 4К і матиме повну інтеграцію з контролером DualSense. Одним із основних нововведень ремастера стане режим виживання No Return, який спонукатиме гравців якнайдовше протриматися у боях з випадковими ворогами та босами. Крім того, у гру будуть включені ранні версії трьох локацій, розширені коментарі розробників та новий дизайн для зброї головних персонажів. Реліз The Last of Us Part 2 Remastered заплановано на 19 січня 2024 року. Його вартість складатиме $70 за стандартну версію. А власники оригінальної гри зможуть отримати оновлення за додаткову плату в розмірі $10. Тож, якщо ви є прихильником хорор-жанру, то неодмінно відмічайте дату виходу останніх з нас в календарі. Для поціновувачів фентезі компанія BioWare прямо зараз розробляє гру Dragon Age Dreadwolf, четверту частину легендарної серії. Сюжет продовжить історію Каллена та його друзів, які знову зіткнуться з темними силами. Події відбуватимуться в Тедасі, світ, де магія та технології існують пліч-о-пліч. Гравці зможуть створювати власного персонажа за допомогою нового редактора, який дозволить створювати більш детальну та унікальну зовнішність. У грі буде представлена нова ворожа сила під іменем Жахововк. Це загадкова міфічна історія, яка може бути як союзником, так і ворогом. Гра буде доступна для PlayStation 5, Xbox серії X та S і Windows. Реліз заплановано не раніше квітня наступного року. У 2024 році вийде кілька ігор від українських розробників. Ось декілька з них. Продовження культової гри Stalker 2 Heart of Chernobyl. Гравець знову подорожуватиме зоною відчуження, щоб розкрити таємниці наслідків техногенної катастрофи. Реліз заплановано на 21 лютого 2024 року. Technical Squire SWAT Stories – це захоплюючий тактичний шутер, де гравець стає командиром спецзагону. У вас є повний контроль над командою. Потрібно буде видавати накази, керувати спорядженням і, найголовніше, успішно виконувати місії. Знадобляться неабиякі тактичні навички, щоб завершити операції з високим ступенем ризику.
Українські розробники опублікували перший трейлер з анонсом гри «Голодний шлях», яка присвячена 90-м роковинам Голодомору. У грі показано реалії Голодомору в Україні 1932-33 років очима 10-річної дівчинки. За словами розробників, 2D-гра розроблена в авторському мальованому стилі і має на меті розповісти трагедію Голодомору широкій аудиторії. Події в ній розгортатиметься у мертвому селі на Харківщині. Головні герої гри – дві осиротілі душі. Зазначається, що гравець повинен буде допомагати Олені та Лелеці знайти рідних. Користувач зможе відчути себе на місці головної героїні і зрозуміти обставини того часу. Гра «Голодний шлях», яка буде доступна для комп'ютерів та мобільних телефонів, вийде у 2024 році. Не оминуло увагу українські розробники і сучасні події. Наразі створюється наративна RPG-гра про облогу Маріуполя «Hello Home». Сюжет базується на реальних історіях маріупольців, що потрапили в окупацію. Працює над грою київська студія «Twig Games». Головний герой гри – 12-річний хлопчик Максим, якому доводиться вчитися виживати, приймати непрості рішення та спостерігати, як війна знищує його рідну домівку. Під час роботи над проєктом автори надихалися іграми This War of Mine та Disco Elysium. Ці ігри представляють різні жанри та стилі, але всі вони є свідченнями того, що українська ігрова індустрія продовжує розвиватися і давати світові якісні продукти. У які ігри полюбляєте залипати ви, обов'язково пишіть в коментарях. Нехай ці святкові канікули будуть повні пригод, веселощів та неймовірних вражень. А цей рік буде обов'язково мирним і сповненим благополуччям. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чінь!